лютого місяця нам виявлено, ну, обстежено 89 сімей, з них 35 сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах, і 54 сім'ї опікунів, піклувальників і прийомних сімей. Що тішить те, що впродовж цього часу нам не виявлено фактів неналежного виконання опікунами чи піклувальниками, прийомними батьками своїх обов'язків. Щодо 35 сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах, то за результатами нашої роботи завжди рейдової групи завжди приймаються протокольні доручення, які затверджуються заступником міського голови, і ці рекомендації, як правило, виконуються. Щодо результатів. Значить, за цей період поставлено на облік службі у справах дітей, які опинились в складних життєвих обставинах, 14. Це четверо дітей, які опинились в складних життєвих обставинах, і 10 дітей, відповідно до наших нормативних документів. Це сім'ї, дітей, які переселилися із зони АТО. Це діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування. Вони виховуються в нас тут в місті в одному будинку сімейного типу і двох прийомних сім'ях, які приїхали з зони АТО.